Працівники потроху виходять із тіні. Начальник державної податкової інспекції у місті Рівному Микола Калитюк розповідає, всього за місяць надійшла річна кількість повідомлень про оформлених працівників на місці роботи. Якщо за цілий 16-й рік роботодавці міста Рівного надіслали 3087 таких повідомлень про оформлення найманих, то за січень місяць стільки ж направили нам також, там 3024, якщо не помиляюся. Тільки за один місяць. Тобто за один місяць стільки, скільки за весь 16-й рік. Нагадаємо, що такий ажіотаж спричинили навіть зміни у податковому кодексі. Якщо з'ясується, що робітник працює неофіційно, роботодавцю світить чималий штраф. Мова йде про суму у розмірі 320 тисяч гривень. Такі штрафні санкції і змушують роботодавців виводити із тіні своїх працівників. Начальник управління Держпраці в області Юрій Наконечний розповідає, поки що масові перевірки в обласному центрі не проводяться. Однак шахраї на цьому вже спекулюють. Якщо будь-кого з представників бізнесу є такого роду, скажімо, як ви називаєте, масові перевірки чи ще щось там, будь ласка, є в нас офіційний сайт, є в нас телефони моєї приймальні, вони завжди відкриті, можете інформувати і отримати інформацію, чи дійсно це наша перевірка, чи можливо це хтось собі, скажімо, дозволяє такими речами маніпулювати. 63-60-70 на управління Держпраці в Рівненській області. Юрій Наконечний розповідає, перед плановими перевірками працівники управління Держпраці повідомляють роботодавця про свій візит за 10 днів. Якщо ж наявна скарга, то роботодавцю пред'являється направлення. Загалом у 2017 році перевірки мають суто інформаційно-роз'яснювальну мету. Тобто прийти поцікавитись як в роботодавця, як і в працівників, чи витримано там режим роботи, чи витримана мінімальна заробітна плата, скласти відповідну інформаційну довідку стосовно тієї ситуації в кожного з роботодавців. І вже в подальшому ця інформація надходить до нас, ми її аналізуємо, чи є ознаки порушення з боку роботодавців стосовно неукладення трудового договору і чи є необхідність нам здійснення по вказаній інформації, отримання згоди в центрального апарату, отримання згоди і проведення позапланової перевірки. Ці перевірки не тягнуть за собою штрафних санкцій, але це поки що. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.